СБУ заблокувала діяльність компанії, яка обслуговувала транспортні літаки РФ. Служба безпеки України завадила Росії обійти раніше запроваджені санкції щодо ремонту транспортних літаків типу Ан. Спецслужба встановила, що РФ зареєструвала фірму-прокладку в одній із країн Близького Сходу, яка нібито не має стосунку до Москви. Це мало дозволити окупантам цілком легально обслуговувати важкі транспортні літаки по всьому світу. Втім, завдяки роботі СБУ на випередження, профільні українські відомства скасували дію сертифікату техобслуговування для іноземного посередника країни-агресора. Відтепер РФ не зможе ремонтувати свої вантажні літаки, вироблені за ліцензією ДП «Антонов» у жодній країні. Це суттєво вдарить по логістиці окупантів, оскільки вони використовували понад 10 вантажних суден типу Ан-124 для перевезення особового складу і важкої броньованої техніки в ході повномасштабного вторгнення на територію України. Літати їм залишилося недовго і приземлятися буде важко.